Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про те, навіщо психолог при пошуку роботи чи відкритті власної справи. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії координаторка кар'єрного хабу для жінок у Дніпрі, психологиня Євгенія Ботюгіна та кар'єрна радниця Олександра Мошник. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Євгенія, отже, як психолог може допомогти людині знайти власний шлях у роботі або справі? Розкажіть, будь ласка. Ну, насправді, багато жінок, з якими ми працюємо, вони, коли звертаються до нас, вони не завжди можуть, скажімо так, претендувати на ту роботу, на яку в них є можливість насправді. Це про неосвідомлення своєї самоцінності. Я стикалася з такими випадками, коли жінка освічена, добре вміє організовувати якісь заходи, ще щось. Але подумки вона думає, що їй, окрім каси АТБ, нічого не світить. І насправді, невпевненість, так? Да, це якась невпевненість, нецінність себе. Вона може бути з різних причин, які там раніше відбувалися у житті, а бувають такі, ну, ми живемо в країні, в якій йде війна, да, і багато людей потерпають від цього. І якщо є якийсь дуже травмуючий досвід, він теж може заважати у цьому. Бажання працювати є, але якихось сил немає. І люди, я сьогодні шукаю цю роботу, я дивлюся всі вакансії, а завтра я не можу піднятися з ліжка і дійти. Або панічна атака, коли починається сирена або якийсь приліт. І людина не може просто вийти навіть з квартири і піти працювати. І тому вона влаштовується, втрачає. Ну, от багато таких якихось моментів. І певні страхи перед співбесідами, так, можливо, так, також. Так, і страхи перед співбесідами, так. Що в мене щось таке запитають. В когось був, можливо, минулий неприємний досвід з роботодавцем, і роботодавець викликає страх, що я щось роблю не те, і постійно перекладання відповідальності на себе. Тобто це не про партнерські відносини, що роботодавець шукає собі гарного спеціаліста, а ти шукаєш собі гарного роботодавця, і ви в партнерських відносинах, а про те, що там... Чуть ли, вибачте, кріпацький якийсь стрій, мене там у рабство заберуть, і я повинен за все на світі відповідати, і я боюся цього. Так, на жаль, буває. Так, дякую. Пані Олександро, от для чого кар'єрні радники? Яка місія покладена на таких, як ви? Ну, приходячи на первинну консультацію до кар'єрної радниці, перш за все, ми з жінкою спілкуємось про її попередній досвід, для того, щоб виявити, які в неї є навички, можливо, якщо чогось не вистачає, це можна здобути в нашому кар'єрному хабі, можна навчання здобути, яке потрібно. І потім вже складаємо план, по якому жінка може рухатись, підшукуємо вакансії, якщо одразу є запит на якусь вакансію, або робимо резюме. Зараз резюме, воно набуває таких сучасних тенденцій, є нових форматів, так, є і відеорезюме, і, ну, різні такі креативні, до того, щоб достучатись до працедавця, щоб саме вашу побачили. І далі вже у кар'єрному супроводі жінка йде з нами, і ми її супроводжуємо. Десь консультації можуть бути раз на тиждень, раз на два тижні, залежно від того, в якому вона стані і як вона може рухатись. Я розумію, кар'єрна радниця і психологиня – це спільна така, так, робота над тим, хто влаштовується на роботу, хто шукає, де себе знайти, в якій справі. Пані Євгенія, чи всім та чи у всіх випадках потрібен психолог, на вашу думку? Ні, не у всіх випадках потрібен психолог, але в нас побудована так система, що в нас консультація психолога, вона обов'язкова. І це, ну, насправді плюс для жінки. Психолог просто перевіряє той момент, чи є оці підсвідомі установи, які їй заважають рухатись. Якщо їх немає і у бенефіціарки немає бажання подальшої роботи з психологинею,
це її право не працювати. Вона йде, влаштовується на роботу, відкриває свій бізнес. Але ми настільки звикаємо жити з якимось освідомленнями, там, що я не можу претендувати там, на дохід там, вище чогось. Це така скляна стеля у свідомості виникає. Або я тільки у найм, а свою справу я не можу відкрити, бо там хтось колись авторитетним, в кавичках, так словом сказав, та куди ти лізеш, це не твоє, буде тільки гірше. Тобто, і людина просто навіть і не думає у своєму житті в цю сторону, але вважає, що все добре і все гаразд. І коли психологиня спілкується, вона помічає оці моменти і повертає, розповідає про це клієнтці. І, звісно, клієнтка сама може вирішити, працювати з цим далі чи не працювати. А от серед переваг, що ви можете назвати, коли людина працевлаштовується, от для роботодавця і потенційного працівника, які переваги роботи з психологом? Це точно освідомлення усіх своїх сильних сторін, на що можна спиратися, бо вони не завжди людиною усвідомлені, на свій попередній досвід. Це зростає впевненість, звісно. І точно в наших жінок немає вже розуміння про те, що мені будь-яку роботу, я готова на все. Бо є такий страх, знаєте, не вижити. Зараз в нас дуже багато небезпеки, і оцей стан стабільності, він відсутній у багатьох людей, і безпеки такої базової. І здається, що мені потрібно хоч щось, бо інакше я там не прогодую своїх дітей, не зможу там щось зробити. І ми працюємо з оцим страхом. А коли ми у спокійному стані, то можна обирати ту роботу, яка не тільки тобі приносить гроші будь-які, а яка ще й подобається. Чи є у вас якийсь рецепт, можливо, алгоритм дій чи методика, які ви першочергово використовуєте з потенційним працівником? Дуже люблю такі питання. Немає. Це не оця така пігулка, яка лікує все. Я дуже проти, знаєте, оцих інстаграмних рекомендацій, 5 совєтів, як здобути. Ні, це індивідуальний підхід до кожної людини, бо в кожного з нас виключно свої якісь страхи, там, або їх немає, або відсутність самоцінності, або ще щось. Це просто от є психолог і є конкретна людина, і з нею ти працюєш індивідуально. Дякую. Пані Олександро, от як до кар'єрної радниці до вас звертаюся, чи за вашою оцінкою, чи достатньо роботи в нашому місті, чи є певний вибір, чи всім вистачає? Наразі ринок праці дуже гнучкий, і є вакансії, на які є попит, а є таке навіть, що не вистачає спеціалістів, бо багато людей виїхало, і тому змінюється дуже все швидко, і є можливості, і ще раз нагадаю, в хабі перекваліфікуватися для того, щоб це є така можливість наразі для жінок. Якщо вони не можуть знайти роботу по своєму досвіду, то вони можуть зробити перекваліфікацію на бажану. Ми моніторимо ринок праці і спробувати себе в чомусь іншому. Можливо, вона навіть ніколи в житті і не підозрювала, що вона може працювати на іншій посаді або іншій спеціальності. І про власну справу це також. Якщо не можеш знайти роботу, яка тобі подобається, створи її сама і ще й допомагай іншим, створюючи робочі місця, це про власну справу. А от серед професій, спеціальностей, які найбільш затребувані, от якщо ви моніторили ринок праці, говорите, от що найбільш популярне зараз? Так як у нас наша область виявляється прифронтовою, то в жіночих професіях це швачки. Дуже популярне, дуже востребуване на виробництва, які відшивають дуже багато споміжних матеріалів, і роботодавці потребують постійно, і там ще і, до речі, дуже часто змінюються вакансії, тому що жінка може навчитися попрацювати на виробництві, і далі вона обирає для себе свій шлях, власну справу, тобто вона йде, і місце звільнюється, і тому постійно відбуваються такі зміни і попити пропозиції.
Дякую. Пані Євгенія, от чи розумієте ви при спілкуванні з потенційним працівником, з людиною, в яких саме випадках треба шукати місце для працевлаштування, а коли людина здатна на відкриття власної справи? Коли ми починаємо працювати, питання таке трішечки директивне. От я така сижу, побачила і думаю, так, тобі не туди, тобі туди. Для мене, насправді, головним таким критерієм є це бажання людини. Людина довго не пропрацює там, де їй не подобається. І тому, коли ми говоримо там про якийсь варіант, насправді, там, де нам більше хочеться, людина навіть підсвічується. Це просто потрібно помітити і рухатись у ту сторону. І навіть якщо отам от виникають страхи, але ми бачимо, що у людини є бажання, я бачу, то тоді я повертаю, кажу, що я бачу, що вам би хотілося більше те-то і те-то, але там є страхи, ми можемо про це поговорити, про це попрацювати і йти у той бік, де більше хочеться. Бо насправді реалізація наших бажань дає нам оцю енергію на життя. Цікаво також почути ваші робочі кейси, от як безпосередньо це відбувається, можливо, історії тих жінок, які до вас звертались за допомогою, і в яких випадках ви допомагали знайти роботу або відкрити власну справу? Тут згадується мені один кейс, жінка ВПО з іншого регіону, переїхала до Дніпра, і в неї є, вона працювала на виробництві, але їй було складно, бо в неї здоров'я так вибивало. Вона могла там на декілька хвилин втратити свідомість, або на виробництві вона вже не могла працювати, і вона не знала, куди себе подіти. Вона пройшла перекваліфікацію, вона отримала досвід з маркетингу SMM, здається, бо їй хотілося працювати вдома, щоб вона не залежала від якихось моментів. І вона дуже соромилась цього. І ми з нею якраз працювали з приводу цього сорому, з того, що вона, їй складно знайомитись з новими людьми, пояснювати... Соромилась що... саме новообраної професії, чи просто... Своїх станів. От що з нею таке відбувається, і як про це сказати людям, і вона почала так сторонитися трішечки людей. І до цього були якісь не дуже приємні у житті стосунки і моменти такі. І вона вважала, що вона, скажімо так, недостойна нормального такого класного життя. Ми працювали і зі страхами, і з близькістю, можливістю входити у контакт з людьми. І насправді на сьогоднішній день вона працює за обраною професією, їй подобається. Ще в неї було таке знецінення, вона відправляла свої роботи у декілька фірм і їй відмовляли. І в неї втрачалася якась мотивація. І ми з цим працювали також, що це просто навіть оці всі тестові завдання, які вона при співбесідах проходить, вони також дають їй досвід. І неважно, скільки буде цих завдань, на якомусь вона зробить так, що її візьмуть. І так і сталося насправді. І вона працює з обраною професією, в неї все добре. Зараз там думає вже про якусь таку особисті стосунки, яких вона насправді боялася. Ось так, допомогли не лише з роботою, а й так, з особистим життям повірити в себе і повірити так, в свої цілі, можливості. З класних таких ще кейсів було в нас три наших бенефіціарки, які були, кожна окремо прийшла зі своїм запитом. Але насправді з них трьох я працювала з двома, і потім вони об'єдналися. В них були три різні думки, куди їм там рушати, але вони потім втрьох об'єдналися і створили центр по допомоги військовим. Ось так.
Так. Клас. Гарний дуже результат. Можна дійсно такими кейсами пишатися. Так. Дякую. Пані Олександра, от який найдовший і найкоротший проміжок часу, за який вдавалось вам людині допомогти з роботою або з власною справою? Ну, супервід в хабі немає таких якихось період, ну, кінцевий період, наприклад. Тобто жінка може повертатися до нас, навіть якщо в неї не там вийшло, щось не вдалося, так. Не вийшло, так, вона знову може повертатись. Ну, найшвидший, мабуть, це після першої консультації. Ми подивились декілька вакансій, я підкоригувала резюме, дала рекомендації по зміні, і на наступний день вона пішла на співбесіду, і все вдалося. Ну, це найшвидший варіант. Бувають такі, що можуть бути, ну, тривати там 3 місяці, півроку, і це може бути пов'язано з саме психологічними блоками, з котрими працює психологиня в проєкті, тобто жінка може відвідувати індивідуальні сесії на протязі всього періоду, якщо це їй потрібно. Вона вже може навіть працювати, але все одно відвідувати психолога для того, щоб почувати себе більш впевнено. І, як вже Євгенія сказала, то можуть бути моменти з особистим життям. І це сесія відбувається за зачиненими дверима, це тільки між психологінею і бенефіціаркою. Тобто супровід не тільки по кар'єрі може бути, а також і по інших якихось питаннях, бо зараз наразі дуже тяжкий час і можуть бути різні стани, і все це можна пропрацювати. За весь час роботи з жінками, яка історія вам найбільш припала до душі, можливо, запам'яталася? Ну, дуже багато кейсів. Я дуже радію, коли жінка приходить, знаєте, з такими пустими очима. А за період роботи з хабом вона відновлюється, наче метелик просто з кокона виходить, і очі палають. І деякі навіть повертаються і діляться вже своїм досвідом з іншими. Є такі бажання. Ну, найперше, звісно, такий яскравий досвід – це перша клієнтка. Вона була переміщена з Херсонської області, в неї там був бізнес, але вони все втратили. Вони сюди переїхали з родиною, чоловік частково відновив свій бізнес, вона не могла, в неї було спочатку бажання туди повернутися, тобто вона вичікувала. Я одразу виявила цей момент, що вона наразі не готова, і відправила до психологині. Вона почала працювати з психологінею і поступово, десь через 3 місяці, вона виявила бажання навчатися по бухгалтерії, допомагати чоловіку і вести там далі свою справу. І вона навчилася, і потім з консультації отримала грантову допомогу і відновила свій бізнес. Ось такий позитивний результат теж можна, ну, таким пишатись. Так, це був тривалий період, це було не одразу. Дійсно, бо всім переселенцям, внутрішньо переміщеним, тим паче жінкам, які самостійно так намагаються стати на ноги, є все ще надія, що вони можуть повернутися, але, на жаль, це не відбувається так би швидко, як би нам хотілося. Тому травмовані війною всі, головне, що є такі помічниці, як ви, і можете допомогти спрямувати в правильному руслі. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, навіщо психолог при пошуку роботи чи відкритті власної справи. В гостях нашої студії були координаторка кар'єрного хабу для жінок у Дніпрі, психологиня Євгенія Ботюгіна, кар'єрна радниця Олександра Мошик. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook open.tv.media/відкритий та читайте на сайті open.tv.media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.